Это старая мозаика, которую когда-то создавал скульптор из памятника «Волна». И эта мозаика, мы сейчас ее собираем, чтобы потом создать что-то новое, что-то красивое, тоже вложить вклад в этот город. 5 травня волонтери втретє зібралися біля Дніпровських хвиль. Прийшло більше 30 людей. Дорослим цього разу залюбки допомагали діти. Їх тут із десяток – від 6 до 16. Мені потрібно збирати плітки від статуї. Скульптуру розрушили і тепер всі її збирають. Її розрушили. Какие-то злодеи, а потом они ушли, а потом кто-то нашел и позвонил кому-то. План робіт – відсортувати залишки смальти від уламків бетону та іншого сміття. Робота марудна, адже відшукувати кольорові фрагменти довелося серед купи каміння. Фактично просіювати цю суміш, інколи за допомогою щиток розчищати ґрунт і виколупувати смальту з важкодоступних місць. Можна знаходити ось такі розміри, можемо ось такі знаходити і ось такі. Малюсенькі. Да. Почали у 9 ранку, впоралися за 6 годин. За 3 спроби вдалося зібрати 82 мішки матеріалу. Його збираються задіяти у майбутній скульптурі, яка не повторить оригінал, але концептуально буде її продовженням і відродженням. Фактично, от те, що ми зараз робимо, основна задача наша, яку ми бачимо, це проявити те бажання горожан участвувати в процессе сохранения своей истории. Это такие монументальные вещи, которые всегда мимо проходим, как-то не замечаем. Ну и так как я не местный, начал быстро искать, что и как происходит, и попал на эту скульптуру. И, значит, нашел несколько здесь кусочков, которые тоже потом собрал свою коллекцию. Такая идея родилась создать какое-то панно с кусочков мозаик, которые уже не существует, либо в каком-то ненадлежащем состоянии находится. Ну и как попал на новость, то, что она разрушена, и вот сразу по возможности постарался прийти и помочь восстановить. Остання партія мозаїки поки що буде зберігатися у майстерні художника Микити Шаленого. Крупні фрагменти скульптури Ернеста Коткова «Дніпровські хвилі» раніше вже відвезли на склад Комунгоспу. Там вони зберігатимуться до вирішення долі хвиль. Уже зараз відбувається комп'ютерна верстка моделі. Уже зараз ми знаходимося тут. Уже зараз працюють художники над тим, щоб розуміти дальнішу концепцію і воплощення. Уже зараз ми думаємо о наступних локаціях, тому що на цій локації, мабуть, відновити її не має ні резонів, ні смислів. І в тому виді, в якому ми плануємо її відновити, хочеться зробити це іменно символом сплоченості міста в бажанні зберігати історію. Ініціативна група зацікавлена в адекватному і регулярному висвітленню інформації щодо будь-яких дій навколо Дніпровських хвиль. І переконана, кожен дніпровець має право знати, що відбувається, на що витрачаються ресурси і як можна долучитися до спільної справи. Інформацію шукайте на сторінках «Культура медіальна», «Дніпро дизайн» у Фейсбук, на сайті 9 каналу, а також за хештегом «Дніпровські хвилі». Ольга Володимирова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.